працюю в митних органах 19,5 років. Обіймав посади, починаючи від інспектора, пройшов шлях старший інспектор, головний інспектор, начальник сектору, начальник відділу, заступник начальника митного поста Ягодин. З 22 червня цього року виконую обов'язки начальника Волинської митниці ДФС. Одне з основних завдань – це боротьба з контрабандою. Значить, мною було, перш за все, відновлено ефективну роботу моніторингового центру. Сидять посадові особи, які в онлайн-режимі мають змогу дивитися на камери, що відбувається безпосередньо в пунктах пропуску. Друге, посилено особовий склад, оце з кадрових питань, управління аналізу ризиків та протидії митним правопорушенням. Посилено контроль за ваговими параметрами. Заступником? На сьогоднішній день Андрійків Андрій Іванович є повноправним першим заступником начальника Волинської митниці ДФС. Його ніхто не звільняв. Він і був цим першим заступником, але на нього було покладено виконання обов'язків. Відносини робочі. У мене нема ні до кого, скажімо, чи якісь плюси чи мінуси. Значить, залежить від тієї відносини, як буде поставлені певні завдання і як воно буде виконання. Ці всілякі приклади затримання контрабанди, корупціонерів і так далі можете навести за Зразу наперед, за те, що в мої обов'язки не входило ловити корупціонерів. Мої основні обов'язки була контрабанда. Значить, одне з значних, що безпосередньо мною виявлень було, є в Луцьку така фірма «Кейсар», який очолює Шухман. Значить, було складено протоколи на суму на той час, на суму 6,5 мільйонів гривень. Де повноцінна війна, тому є проблема під час везення так само тої тої самої гуманітарної допомоги, тих самих автомобілів, які направляються в зону АТО. Виходили з певними законодавчими змінами, але просто, щоб всі розуміли, це не в наших силах на даний момент змінити. Це повернення старих кадрів часів режиму Януковича, зокрема людей Калітника. І ми прекрасно це бачимо зараз тут, на даному етапі, на Волинській території. Новий голова Сокрійської митниці, пан Лікарчук, будучи в Одесі на форумі, коли були присутні керівники всіх обласних державних адміністрацій, і пан Гунчик також сказав, що це не повернення всіх людей Калєтніка. Волинська митниця, зокрема, сюди хотів прийти, і так само це публічно заявив засоб масової інформації, Микитюк, одіозна фігура депутата обласної ради, який пройшов від партії регіонів, і який так само хотів сюди виставити всіх своїх людей. Почався галас, народні депутати зібрали підписи у Верховній Раді, почався протест у громадських організацій. Вони розуміли, що це буде одіозне призначення. Вони пішли іншим шляхом, призначили виконуючі обов'язки пана Якубчука. Я не хочу вас розговорити, я ви як спеціаліст чи не спеціаліст, що ви робили, коли ви працювали під Микитюком, зокрема, коли ви були заступником начальника одного з найбільших митних переходів Ягодинського. Чи носили ви йому хабарі, чи не носили, як передавали взятки за оформлення кузовів. Це можна називати. Ми прекрасно розуміємо, корупція є на митниці, ті чи інші формі, і вона хоче масштабно повернутися через різні офшорні махінації, і, зокрема, під керівництвом пана Якубчука і інших ділків, вони хочуть тут зараз на Волині це все робити. Ваше призначення вбивав напряму керівник ДФС пан Насілов, який порушує закон, одночасно перебуваючи на посаді народного депутата України. Безпосередньо пан Лікарчук дає пропозицію, а Насілов затверджує і підписує наказ. Всі вимоги є у нас і конференції на рахунок платежів, всі вимоги, які ставлять Лікарчуком, мною виконуються. Які показники ви повинні досягнути для того, щоб вважати, що ви успішно виконуєте ці завдання? Наприклад, до кінця року зменшилось та збільшилось конкретні цифри, конкретні показники. Це наповнення бюджету. $50 дає фірма, хоч би вийти мені. Я давав $50 і цього, знаєте, з трудом бувало, з сварками. Але ну, не хочу я більше сваритися, мені це надоїло. Чого я маю когось принижувати, з кимось воювати? Так, особисто мене спалили машину. Я гнав машину. Так само фірми дзвонили. Кажуть, давай $50. Кажу, не дам $50. Я після Майдану нікому хабарів не даю. Тому віконечко дайте. А що ви зробили? Ви поставили якусь
якусь камеру біля прозорості, для прозорості там. Я побачив одну єдину камеру, яка, певно, ще за Союзу була поставлена. І почекайте, я говорю конкретно над тими, хто приймає рішення, кому треба класти $50 в паспорт. Там над ними ніякого контролю, нічого немає. Давайте ті традиції трошки зменшимо. Хоч по $20, щоб було не так боляче.